Переживаємо і вдячні Богові за всі ті зміни, які ми відчуваємо душею. Який гарний є небозвід вночі, гарний місяць, як це все розвиває людське серце. Але це все є тільки земля, місце вигнання людини. І коли вона нас так полоняє, так нас радує, то що за те місце, де Бог живе, де ангели перебувають, де святі житимуть, яка то мусить бути щаслива країна. Історія нам описує одну подію, як святий Августин, перед тим великий грішник, що прибув до Італії, і там був навернений медіолянським єпископом Амбросієм. Одного разу, коли він вже мав виїжджати із Італії, медіоляну, сів він своєю матір'ю, яка 16 років сльозами Бога просила, щоб навернувся її син, який став єретиком, був грішником. Понад 30 років він так жив. І сльози матері не були даремними. Він навернувся проповідями святого архієпископа і став християнином ревним, став великим мудрецем, великим святим церкви. І ось вони з матір'ю обоє сіли над берегом моря, бо він мав на другий день відпливати до Африки. І кажеться, що вони так дивилися і розважали про небо. Над ними мільярди зір, і вони піднімалися понад цю землю. І каже, що ця свята жінка так вже була перейнята тим вічним життям, що вже Бог її за кілька днів забрав до себе. А він, що мав дар пера, почав писати про небо. Він написав книжку «Визнання», де описав все своє життя. І дуже гарні слова про небо, від яких годі відірвати ока. Так було гарно написано. А коли він став єпископом, він знов взявся за перо, щоб ще краще написати. І ось коли він це задумав, і сидів вже, щоб почати цю працю, несподівано в його хаті появилася постать, якась біла незнана, і він пізнав, що це є святий Єронім, який кілька днів помер і йому явився. І він каже до нього: «Августине, до чого ти берешся? Ти збираєшся писати про небо. Про небо можна заслужити, про нього не можна говорити. Бо ми не знаємо, що таке небо. Святий апостол Павло, який був захоплений аж до третього неба, пише тільки так лаконічно. Нічого з того, що тут на землі нас пригнічує, пригноблює, там цього в небі нема. І кажеться там, що там не буде ні смутку, ні болю, ні жалю, ні переслідування, ні ніяких християн. Гонили їх пізніше, але вони всі могли сказати товаришів, які так займалися і нами опікувалися. Там ми побачимо святих Божих угодників, коли візьмемо в руки Біблію, згадаємо праведного Ноя, Авраама, Ісаака, Якова, тих великих патріархів, лютів макавейських, як їх мучили ще в Старому Завіті. І коли дійшли до наймолодшого, Кати, щоб його замордувати, ти, побачивши небезпеку, підійшла до нього і каже: «Сину, не слухай тих катів, подивися вгору, на небо. Не я тобі дала життя, не я уформувала твої члени, не я, а творець життя. Потерпи трохи, радуюся в небі. Це дорога мучеництва. Не всі кличе Бог до мучеництва. Так, друга дорога, це є дорога, яку вибирають покликані особи. Ми з вами бачимо тепер духовні особи, священники, монахи, монахині. Отже, монастир, це є зречення цього світу з любові до Христа, щоб не тільки побожно жити в лоні родини, але взяти собі твердіше життя. Чинити покуту, зречися всіх насолод світу
і ти за Христом. Христос тобі вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. І за блаженнішого патріарха нашого Любомира, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Михаїла, за боголюбивого єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать. Івана Павла II, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, боголюбивого єпископа нашого Василія і боголюбивих єпископів наших, і весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо,
благородних повсякчас згаданих фундаторів і доброчинців жилого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помяне Господь в царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Твоїм церквам, щоб у мирі цілі, чесні, здорові, довголітньо і правильно навчали слово Твоєї істини. Серцем славити, оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині, повсякчас і навіки. З усіми вами. Всіх святих пом'янувши ще й ще в мирі Господем і помолимося. Освячені чесні дари Господеві, помолімося, щоб чоловіколюбець Бог наш прийняв
склавши їх у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолі. Господи, Ти воістину Христос, Син Божий, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайної дне, Сину Божий, мене причасника прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли... Божу мою, спасти від всякого зла. Прийшов на землю, що душу мою, спасти. Благослови спадкоємство Твоє на многі літа, Владико. По небеса Боже, і по всій землі слава Твоя. Гості прийняли.
прославлявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворних, страшних Христових таїв, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святий, мирний, безрішний, випросившись його благодаттю, чоловіку люб'я, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Возвісися на небеса, Боже, і по всій землі слава тобі! Христос, істинний Бог наш, що в славі вознісся від нас на небо і засів праворуч Бога і Отця, спасіння нашого ради, молитвами причистої своєї матері, святий славних всехвальних апостолів, святиво святий отця нашого Івана Золотустого, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбе. Голову забери, дівчина. Благослови, владико, славенний Бог наш, завтра не повсі. І на віки вічні. Смертний помилуй нас, святий Боже, святий Христе, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий Христе, святий безсмертний помилуй нас. Славою і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святико, світи істини немощі наші, імені Твоєго ради. Чиявися нам, благословен Твій день, Господня, сповідуйтеся, Господеві, то Він благо, поїх милі сього. Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, прости, стояю їм,
не умрула життя, були повіки на Господні. Амінь. Яким знехтували будівничі цей ставовою вам, від Господа стався він, єдиний в очах наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господи, ми помолимося. Господи, помилуй. Господи Боже, отців наших, тобі було бажане і приємне велиття Єлею, що його Яків вилив на камінь, якого поставив на стовпа і назвав домом Божим. Молимо тебе, споглянь милостивої мені на єлей цей і своїх небесним благословенням благослови і освяти його, а благодаттю Пресвятого Твого Духа дай йому силу, щоб усе, що ним помазується, на славу тобі було освячене та благословенне. І тобі бажане і приємне, щедро самі народного сина твого, з яким ти благословений єсти, пресвятим і благим і животворящим твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, поблагослови, щоб це місце все оберігалося страшним знаменом і силою Христа Твого, на славу Твою розп'ятого Бога нашого і Твого беззначального Отця Пресвятого Духа, щоб Духу був усе згубний і всі супротивні сили відступили від Нього. Бо Твоя є влада, Твоє царство і сила великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і навіки вічні. Так, очі Бога Христа, на п'яті не спаю. Thank you.
і помолімося. Господи, помилуй. Був досконалим і повним Твоєї слави, щоб в ньому славилося Пресвяте велике ім'я Твоє, з Отцем Пресвятим Духом, і було благословенне завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Кропою цією на непорушну основу до храму ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Владико, погляньте на грішні та достойні крові твої, що святкуємо освячення наріжного каменя, чесного храму Святого Духа, що є на образ святішої твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що через всеквально апостола Павла ти сподобаєшся назвати храмом твоїм і членами Христа твого, і утверди його до кінця віку незахитаним і прославленим тобі. І сподобай нас достойно приносити йому хвали і прославлення славі твої народному твоєму Сину і Господу нашому Ісусу Христу і Святому Твоєму Духові. Удивіться, ні, де. А? І сюди до угла. До угла. Добре. Цю землю сюди. Ну, для пари, для кіно мусить викидати звідси. Ну, та буде, хтось буде, добре. Там треба викопати, зробити. Ну, то що зробити? Та як тебе? Ти ще гірше буває. Так, ще би так. Одного і возити туди, во. Там небагато. Два до одного, тобто два піску, один цемент. Два цемент. А цього? Щебня, а, так. Щебеню так має бути. Добре. Щебеню два рази більше. Ага. Чого ж я туди, як ми закладали, я не знаю. А де ти капнула? А вон там такі. Зараз. Вона вже закопана все. Чого ж забив? Давайте його
На висоту дошки, так? Більше, так вот. Я просто сюди не втікав, знаєш. Тут вже ляти. Аж до кінця, так? Так. Дітки, туди ставити. Підіводи до кінця ляти. Треба того ставити. Ну, добре, ляємо. Гадно. На 60 треба ляти, так? Куда? Ту яму, так? Що? Ну, зараз будемо ляти. Сюди? Ні, зараз я будемо ляти. Куди? Тут. Зараз я будемо ляти. Куди? Зараз. Зараз там є. Там є кол. Ага, тут. Треба брати. Той возик. Куди? Теребовлі прийшли ще допомагати. Колись так, такий документ він буде мати свою вагу. Так, буде мати історію. Ми будемо жили так добре, так. Як. Ну, а що не маємо жити колись добре? Внуки, так, колись буде так, ну а що не буде? То що, ми можемо говорити, що не будемо так жити. Та будемо жити. Що? Може, ще ліпше будемо жити. Хто, хто дожиє? У нас є всі умови для того, щоб ми жили добре. Всі умови. Тобто брудніло. Прийде час. Нас є, ну, нас не знімати, знімати. Його Романа ж тільки мене не знімайте. Треба
яка то година? Друга? Зараз я вам скажу. Що подивимо? Дані сі. Чуєте, а ти йому цілу то звідки воже? Як ти чуєш? Ну, цілу танку нема. Чите відео? Треба до гори мурувати і там потім хори будуть ставити панелі. Вже беріть хустину, бачите? То рівно з цими блоками має бути земля. Підвалу немає ніде ніяк? На нас тут підвалу. Тут дві захрестки з одного боку і три. У Бараболі ніхто не буде сіти. У наших церквах є підвал. У Бараболі не буде змогти сіти. А вол, переболи нема. Якісь для святині треба його. Не можете в ній. Цього року вже два рази ми роточили, вторік шість разів ми роточили в тій мощі. І все наш Бог, в суботу знову нас благословили. Треться нам, упали ми.
вчора камеру знято, як ти от. Зараз все зняти, слухай. Стіну. Извините, вас снимают.